Аллею памяти погибшим в АТО осветили сегодня в Черновцах. 16 монументов установили накануне. Над их эскизами работали лучшие архитекторы города. Продолжит Ольга Пономарюк. Сын Петра Пиццула погиб ровно 3 года назад. Старший солдат 80-й отдельной аэромобильной бригады попал в засаду 17 июня 2014-го в окрестностях Луганска. Боевики атаковали колонну военнослужащих. Они горели живым. Это такой был бой. Там еще написал цей Влад Москва. Коли помикали того, вони сказали, вот так, горять цим броніку. Хоронив його якраз 17 червня бой, хоронив на день рождения. 22 червня родився, 22 червня його похоронив. Вместе с Виктором погибли еще 7 бойцов. Тогда в горсовете решили, всех будут хоронить на центральном кладбище Черновцов. Сейчас на аллее памяти 16 могил. Я знала дуже добре Ігоря Красуватого, тому що він був майданівець. А інших знала Владіка Трипка, бо Владік Трипко постійно телефонував, він був на передовій, як медик, він телефонував, що треба їм ліки. Могилы погибших бойцов было сложно найти среди других памятников, поэтому архитекторы решили облагородить аллею. Над проектом мемориала больше года работали лучшие специалисты города. В итоге изготовили и установили 16 памятных комплексов с каменными вазами и лавочками. Це все виконувалося не просто так, що там комусь захотілося. Ми постійно збирали родини загиблих. Було дуже багато нарад. В кожному елементі закладений символ. Наприклад, це, що пам'ятник мав бути 2-метровий, хотіли передати значимість їхню, щоб вони обов'язково їхні портрети були в повний ріст. Аллею освітили, павших в боях почтили минутой мовчання. Дальше звучить гімн України, поет бард. Не загинув я. Просто засну, відпочину і знову до бою. Сліз не скривають ні родственники погибших, ні волонтери, ні воєнні. Люди мають приходити, мають бачити, хто захищав їх мирний спокій. Мають бути взагалі меморіали. Я сподіваюся, вони будуть зроблені окремо. Це правильно, це має бути. Возле Аллеї Слави на центральному кладбищі виділили землю і для родственників погибших бойців. Ольга Иванченко, Ольга Пономарюк, Игорь Рига. Подробности телеканал Интер. Черновцы.